Все, Господи, Ти твориш, все Ти даєш, і Ти даєш цю сміливість. Ти даєш любов. От того, чого бракує, отого от просіть. Просіть любові, просіть мудрості. Просіть Духа Святого, щоб ви почали чути, не щоб вас навчив, бо Його це просити мається на увазі. Знаєте, Дух Святий навчив. Він прийшов, щоб навчити, що ви просите. Дух Святий зійди. так він зійшов, щоб бути з вами. Що ви просите? Дух Святий, дій! Так він прийшов діяти, але через вас. Що ви там ще придумали для Духа Святого? Танцуй, Дух Святой, танцуй со мною. Дякую Дух Святой. Не смішіть людей, я кажу. І коли ти оновлюєш цей розум, ти розумієш, що Бог приготував діла, вони навколо тебе, що Бог вже все звершив. Для чого? Щоб тебе, бачити в своєму Царстві. Він через Ісуса примирився, чуєте, з людством через кров Ісуса. Та надалі кричить: подивися на своїх християн, подивися, які вони. От подивися, от в тій деномінації, будемо казати, які моляться до другого Бога і називають його по-іншому. Бачиш, як вони там заслуговують. О, Бачиш, які вони там. Вони там дружні, а там крок вправо, крок вліво, Сікір Башка. А тут любов і ми, маючи цей, людина хоче найбільше чого. Знаєте, любові. Ти можеш мати все, але якщо ти любові не маєш, якщо тебе не люблять і ти не любиш, ти сама бідна людина в світі. А любов дає оцю безмежну любов, жертовну любов тільки Христос, який в тобі. Якщо його в тобі нема, то тілесна твоя любов. А тіло скільки живе на цьому світі? Зовсім трошки. Ще не повернувся, а вже вчора. Ще не подивився, а вже завтра минуло. І отак живемо, борючись з собою, атакуючи себе. Живемо в поразках, тому що ми вміємо атакувати. Себе атакувати. Ми вміємо розхитати себе. Ми вміємо, коли навіть якась дрібниця, ти можеш так запалитися і так кричати, і так принижувати мається на увазі. О, як ми це вміємо. А от коли тебе хитають, а ти в мирі, коли на тебе нападають, а ти в любові, от тоді цей мир Христів, який понад усе, чуєте? Він буде в тобі. Тоді ти зможеш допомогти і іншим і показати, і розказати, а як перемогти себе. Я благословляю вас, щоб це слово проросло в вас, щоб ви задумалися. Чому в мене так? Чому я воюю проти себе? Чому? Бо не оновлюєш розум, бо не знаєш, як оновлювати розум. А оновлюється розум, це читаєш, отримуєш откровення, живеш откровенням і являєш це откровення. Ну, якщо ти одне з цього викинеш, воно не працює. Ти знову на війні і знову стоїш проти себе. Протистань дьяволу. д'яволом. до Бога, і дьявол втече. І слава Господу! Амінь. Алілуя.